На Закарпатті здійснюють комплекс заходів соціального захисту населення. Зокрема, цьогоріч в області передбачено фінансування в розмірі 40 мільйонів гривень для задоволення потреб осіб з інвалідністю. Кожен охочий може звернутися із запитом та повідомити про свої потреби. Крісла-коляски, 259 ортопедичного взуття, 104 протези молочної залози, 4 протези верхніх кінцівок, 22 протези нижніх кінцівок, 66 ортезами всіх форм та видів, 57 засобів особистого догляду та гігієни. Тобто ви розумієте, що спектр діяльності досить великий. Я би хотів, щоб і губернатор області, щоб хоче того, щоб всі люди про це знали, щоб вони могли спокійно звертатися і щоб ми могли задовільнити ті потреби, які є, тому що коштів є в достатньому обсязі. Однак закарпатцям варто знати, що із 1 червня в Україні змінився алгоритм розподілу та забезпечення населення технічними засобами реабілітації. Фахівці розповідають алгоритм дій. На сам верху є заявник, який має реально отримати який засіб. Він може звернутися в центр надання адміністративних послуг, це або до соціального працівника в себе в ОТГ, тобто йому не треба далеко їхати, може звернутися в управління соцзахисту і вже через обласний фонд, до якого обробляються всі заявки, воно вже йде до виробника, і виробник після того направляє конкретно цей засіб до того ж самого заявника. На сьогоднішній день на обліку територіального відділення Закарпатського фонду для забезпечення засобами реабілітації перебуває близько 9 тисяч осіб з інвалідністю. Це і палиці, милиці, коляски, електроскутера. Більш детальна інформація буде на схемі. Держава дійсно фінансує дуже великі, вкладає великі кошти у реалізацію цього проєкту. В червні місяці ми отримали на кошти з державного бюджету на 6,6 мільйона гривень. До 1 червня, поки була ця реалізація проєкту покладена на управління соціального захисту населення. Експерти також підняли тему мобільності, доступності закладів області для осіб з інвалідністю. Ще дуже великою проблемою є добратися до цієї лікарні, до санаторії, до реабілітаційного центру. Тому хотілося б, якщо у вас є такі ваших ОТГ, лікарні або заклади, до яких ви не можете добратися, там не зважають на ваші проблеми і ви можете звертатись до мене особисто. У мене відкрита сторінка на Фейсбуці Ваня Чуподя. Можете писати, скидувати заклади, адреса. Ми спільно з Петром Петровичем обговоримо це. Варто додати, що від початку нововведень відділення фонду видало 539 направлень на забезпечення осіб з інвалідністю засобами реабілітації.